Доброго вечора, ми з України. Мене визвали на об'єкт. Це декоративна штукатурка Юлівіт Декор. Юлівіт Декор. І он добрі меблярі збили кусочок кута. І так, беремо ґрунтівку Фейдаль, акрилків ґрунт для хайпері фейдії губку. Ось в мене лита ґрунтівка. Я її віджав і легеньким тичком, ну, легенько загрунтовуємо і даємо їй висохнути з півгодинки. Або використовуємо будівельний фен. Після того, як ґрунтівка висохла, беремо акрил спатул фініш. Це фінішна шпаклівка. І маленьким шпателем акуратненько зашпакльовуємо наш бугорочок. Причому зашпакльовуємо з легеньким напливом, тому що вона просяде, щоб двічі не зашпакльовувати, краще буде її один раз чистити і даємо їй висохнути. Або теж використовуємо фен будівельний. Так, воно висохло, беремо шліфувальний брусочок, це, мабуть, ну, не знаю, десь 300 там чи ще щось. І шліфуємо. Після того, як зачистили, беремо вологу серветку. Ну, не серветку, тряпчинку. Знімаємо пилюку. Знову цією же самою грунтівкою. Загрунтовуємо шпаклівку. Це бачите, вершами вже балакаю. Все, даємо їй висохнути. Десь годинку-півтори. Після того, як грунтівка висохла, беремо фарбу і нейлон-латекс-мат. На мене лишилась, ну, я лишаю всім замовникам. Вона постояла. Зараз її перемішаю. І так же само губкою закриваю нашу ґрунтівку. Робитиму це в два шари, причому, ну, перший шар буду підсушувати. Ну, якщо є час, можна це почекати годин 5, ну, так як у мене його обмаль, то я використаю фен. Ну і другий шар аналогічно першому такими тичковими рухами наношу і теж підсушую. Далі беру Юлівіт Декор, ось як він виглядає в тарі. І новою губкою теж заторцьовую оту всю фарбу. Заторцьовую і можна його легенько розігнати. Зараз подивлюся, якщо не буде пробивати шар фарби, то буду наносити другий шар. А якщо буде видно цю фарбу, як в даному випадку, то нанесу після висихання цього шару ще другий шар. Підсушив і ще другий шар нанесу, бо щось не дуже мені подобається. Все. Ну, я б сказав, що вже його і так не видно, але будемо професіоналами. Беремо щітку і таким слойком закриваємо те, що заходимо на те, що вже зроблено. Отак, накладаємо матеріал. І майже відразу беремо чисту кельму пластикову, трішечки кончик вимазуємо, щоб не прилипало. І формуємо малюнок. Далі 3 хвилинки чекаємо. Я сходив, помив кельму, зараз вона в мене ледь волога. І пробуємо друге примазання. Все. Чекаємо, як висохне.
Ну і от готовий результат нашої реставрації. Так що реставрувати декоративку від фаделя зовсім нема ніяких проблем. Все. Всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.